хоч не так багато, як колись, однак відвідувачів у Колочавському музеї скансені можна зустріти і зараз. Ми радили подивитися, яка наша Україна гарна була, яку ми не знаємо, на жаль. Дуже добре, що насправді є, куди поїхати, в нас ще сохранилось. І дуже, дуже мені тут подобається. Дуже цікаво. Навіть перші експонати вже цікаво. Ми тільки зайшли. Він тільки зайшов, їм цікаво, як люди дійсно жили, так все, реально все. Що ми побачили, що незвичне, то що тут дуже люди, які створюють свою історію і встановлюють свою історію, це дуже сподобалось. Так. Ну, мені цікаво було побут, який побут, як ну, в ті часи люди жили, як в них це все, їхнє життя протікало. Традиційно гості приїжджають з усієї України. Свої мандри Карпатами доповнюють відвідуванням цього особливого місця, де можна познайомитися з історією та культурою давніх часів. На щастя, місцевих екскурсоводів та туристів січневий локдаун не торкнувся Колочавського музею просто неба. Однак загалом минулорічні карантинні обмеження суттєво вплинули на відвідуваність. Так, у 2020 році музей відвідало 16 тисяч туристів, тоді як роком раніше їх було в 4 рази більше. За словами місцевого екскурсовода, уся туристична галузь зараз переживає не найкращі часи. Та попри це намагаються утримуватись на плаву. Нам трошки пощастило з тим, що музей «Просто неба» у період локдауну був відкритий для відвідувачів. І це, напевно, спрацювало в плюс трошки, що люди поїхали. Колочава – це вже суто поціновувачі історико-культурних заповідників можуть відвідувати. Ну, ж люди поєднують і одно, і інше – активний відпочинок і відвідування музею. Великий плюс цього музею – його автентичність та унікальність, додає Юрій Радівілов. Адже побачити деінде таку кількість різноманітних експонатів, зібраних в одному місці, навряд чи вдасться. Музей у нас досить такого відкритого плану, контактного плану, так, що люди мають змогу зайти в хатину, не ланцюгами пов'язано там у всіх. Ну, звичайно, що не можемо ми всюди пускати туристів, якщо вони заходять без екскурсовода, оглядово, бо є, звичайно, цікаві речі, цікаві експонати, цінні. Туристи тут мають можливість доторкнутися до історії та відчути справжній колорит старовини. Різна вікова категорія, різні країни їздять. Ну, на жаль, на зараз з інших країн взагалі нема. Чехи у нас, які люблять Колочаву, їх одиниці було і в минулому році, і в цьому році. Ну, Колочава поєднує в собі багато чого, якби та от культура, етно, там, да, архітектура, побут, там комусь цікаво події, якісь, комусь цікаво військова тематика. Тобто ж, ну, різноманітність наших музеїв десь може подати людям різну тематику, ну і плюс спілкуватися з природою. Зараз екскурсоводи сподіваються, що цей рік буде більш вдалим, ніж минулий. А усі фестивалі, які традиційно тут проводилися, знову приваблюватимуть тисячі туристів звідусіль.